Ну, а як виглядала Вінниця майже 40 років тому, можна побачити на фотографіях Вінницького народного клубу фотомистецтва «Обрій». Кадри з життя вінничан 80-х представлені на виставці в бібліотеці номер 11. Знімки чорно-білі і досі ніде не публікувались. Довгий час вони зберігалися у архіві клубу, і до 40-річчя його існування фотоаматори вирішили нарешті дістати їх зі сховищ. Про ретро-Вінницю та народний фотоклуб, який і досі працює, у матеріалі далі. Вінниця 80-х у 38 кадрах. Миттєвості життя городян закарбували фотографи-любителі, члени народного клубу «Обрій». Більшості з них вже немає в живих. Довгий час ці фотографії пролежали в архіві клубу і тільки тепер, до 40-річчя його існування, виставили на загал. Розмір фотографій 30 на 40 сантиметрів. Усі мають назву, тож поринути у радянські часи неважко. На фото видно усе – як люди одягались, як себе поводили та як виглядало місто майже півстоліття тому. Унікальним серед них є фото літака. Його зробив один із засновників фотоклубу Віктор Смилянський, колишній військовий. Він сам літав саме на цьому літаку, який стоїть ось там на космонавті. Це він ще мало хто знає. Олег Волощук, нинішній голова народного клубу фотомистецтва «Обрій», каже, усі ці фотографії робили вручну в фотолабораторії. Процес був складним і довготривалим. До речі, машина, на якій вони друкувались, і досі працює. Сьогодні вона єдина в Україні, а свого часу агрегат купили у військових. Фотографія, вже коли вона була надрукована, але вона була ще мокра, ще з води її, ще з цих проявляючих цих засобів витягували. От її треба було просушити і зробити, щоб вона була поверхня гладенька. Цю фотографію вставлялися в цю машину, вона вмикалася. Тут бачите, є такий величезний глянцевий барабан, який досі не проживів, він чистенький. Тут тканина, з допомогою якої фотографії притискалася. Вона вставляла сюди цю фотографію, ось так от включався в мережу, і вона там внутрі тени, які нагрівали. От. І він, ця фотографія прокатувалась, і з цього боку потихеньку виповзала, вже висушена і вже готова. Зберігся і фотозбільшувач. Такі самі, тільки менші за розміром за радянських часів, були чи не в кожній квартирі. Тоді, говорить Олег Волощук, люди масово захоплювались фотографією. Сюди ставлявся негатив, от, сюди розміщався папір. Його можна було повертати в другу сторону, так, щоб можна було друкувати фотографії не тільки на цьому столі, а й на підлозі. Тобто фотографії величезного розміру. А дерев'яний фотоапарат стояв у кожній фотостудії, навіть там, де робили фото на листівки чи паспорти. В спеціальну світлонепроникну касету вставлявся негатив. Один кадр – одна касета. Він закріплений такі величезні, така станина, які його можна рухати. Так, от, назад. Може їздити, може підніматися під різними кутами, нахилятися вправо-вліво, їздити вперед-назад. Ось тут спереді об'єктив, кришечка відкривається. Власне, фотоапарат складається з камери. О, тут є така гармошка, з допомогою якої розтягується задній ця частина, її можна рухати. Зараз покажу. Навіщо розтягується? А для того, щоб можна було наводити на різкість. Тобто вперед-зад. Усе обладнання у робочому стані. Викидати його не збираються. У планах фотографів подарувати раритетні речі Хмельницькому музею фотографії. Жалкують, вінницьким колекціонерам вони виявились непотрібними. А от школу для фотографів-аматорів в Обрії мріють відродити. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».